Право на порушення правил дорожнього руху у виключних випадках у нас мають пожежні, швидка та поліція. Звісно, що це ризики, бувають аварії, однак існує чіткий стереотип, що саме поліцейські частіше стають учасниками таких ДТП. Лише за останні кілька днів подібні аварії сталися в Харкові, Полтаві, а цієї ночі в центрі Києва. Подробиці останньої ДТП – далі. Розбитий позашляховик «Тойота» і добряче пом'ятий службовий автомобіль поліції «Міцубісі». Саме таку картину застала наша знімальна група на вулиці Великій Васильківській у Києві. Тут, на перетині з вулицею Коновальця, трапилася серйозна аварія. Спроба поговорити з водійкою «Тойоти» виявилася невдалою. Жінка була у шоковому стані і спілкуватися, очевидно, не хотіла. Поліцейські, які були в «Міцубісі», також на слова були нещедрі. Давайте потім, пожалуйста. Давайте потім. Водія поліцейського «Міцубісі» забрали до лікарні. В нього травма шиї та голови. Та як розповідають очевидці автопригоди, поліцейська машина їхала на великій швидкості. На перехрестя виїжджала на червоний сигнал світлофору. При цьому свідок переконаний, що про себе поліція дала знати запізно. Вімкнув сирену. Як на мій погляд, запізно. В них горів червоний, світ світлофора. А от даний автомобіль рухався на зелений. Вони, по Коновальця, так? Вона по Коновальця, да, водій рухалась. Вони вімкнули прямо перед світлофором, вони вімкнули. До всього чоловік додав, що в поліцейської машини не горів червоний проблисковий маячок, а згідно правил дорожнього руху його робота є обов'язковою. Я бачив чітко, що на момент вімкнення сигналу, звукового, горів тільки синій на мигалці. Поліції, звісно, своя правда. Вони переконували, що всі вимоги виконали. На червоний їхали, бо отримали виклик про пограбування, тому і поспішали. І сирена, і всі маячки, кажуть, працювали. Отримали виклик, включили проблискові маячки, сирену, направлялися. Бачите? А які проблискові маячки? Красний і синій. А очевидці кажуть, що червоного не було. Місцеві жителі, що стали очевидцями вже наслідків аварії, стали на бік водійки «Тойоти». Кажуть, якби сирена справді була ввімкнена завчасно, жінка б точно змогла зреагувати на спецтранспорт. Навіть я як водій, я бачу, що тут було. Людина піднімалась на зелене світло звідти вверх. Ну а цей автомобіль, теж скажуть, що він був з маячками, але камери покажуть, що він без маячків просто проїжджав. Єдине, що якщо був червоний маячок, я не думаю, його би помітили. Коли звідти піднімаються, його дуже видно. Звісно, всі суперечки скінчаться, як тільки слідчі отримають відео з камер спостереження. Розслідування аварії буде проводити Державне бюро розслідувань. Варто сказати, що машини поліції, які потрапляють в ДТП, поспішаючи на виклик, не новина для України. Лише за останні дні таких аварій сталося кілька. Дуже схожа на київську ДТП трапилася в Полтаві. Там, пролітаючи перехрестя, патрульний «Пріус» протаранив легковик «Део». Відео цього інциденту вже потрапило в мережу. Ось, власне, момент аварії. Запис поганої якості, і не можна стверджувати 100% вірогідністю, що машина рухалася без увімкнених спецсигналів. Точно це можна буде сказати після завершення розслідування, яке також проводить Державне бюро розслідувань. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.